Через проблеми із забезпеченням російські окупанти знову почали їсти собак. Про це свідчить переписка російського загарбника, яку перехопила СБУ. Все не так добре, як хотілося б. Нас укри кохають, як молоденьких. Собак їмо. Їстоньки немає чого. Сьогодні Йорка їли. Йоркширського тер'єра. Пише своєму знайомому рашист, який розташувався на тимчасово окупованій території Херсонщини. За словами загарбника, у них немає харчів, тому що в армії відсутня логістика і продукти просто не можуть доставити. І щоб розжитися продуктами, окупант просить, о диво, позичити грошей. Проте друг не поспішає його підтримати і, так би мовити, морозиться, коли мова заходить про фінансову допомогу. Що ж, рашисти не потрібні навіть своїм, ні друзям, ні армії. Тож єдиний правильний варіант для них – здатися в полон, щоб не довелося ловити ще й кішок, аби вижити.